четвертій. Він хоче послухати. І набрав. Сьогодні приймаємо гуманітарний вантаж від підприємства «Холодні». Як завжди, дякуємо директорці Олені Кислій. Дякуємо водію, що доставив цей гуманітарний вантаж. Це Олександр. Вони у нас волонтери на постійній основі, допомагають всьому району. Підприємство «Смілянське». Гарно співпрацюємо, допомагаємо один одному. Сьогодні повна машина гуманітарного вантажу. Тут і продукти харчування, можемо бачити муку, печиво, одяг, кажуть хлопці, зимовий, літній, консерви там різноманітні і засоби гігієни. Щиро дякуємо. Знаю, це не остання допомога. Хочу теж передати подяку тим, хто там за кордоном допомагає це все зібрати і передає сюди, підтримуючи нас. Завдяки їм ми і тримаємося, бо ми знаємо, що ми реально не одні, і Європа нас підтримує, і інші прогресивні країни світу. Тож, слава ЗСУ, і дякуємо всім, хто з нами. Черговий гуманітарний вантаж прибув до нашого спільного хабу з Черкаським районом, тому я дякую перш за все волонтерам. Це пані Олена Кисла, директор ТОВ «Холодня», нашого спільного підприємства, яке на території міста у нас знаходиться, на території колишнього Смілянського району. Це вже не перша допомога, тому ми щиро вдячні цьому підприємству. Тут ми бачимо дійсно такий значний вантаж, який буде розподілений для Збройних сил України, для внутрішньопереміщених осіб, не тільки міста Сміли, а всього Черкаського району. Тому спільно працюємо заради перемоги. Все буде Україна. Дякуємо Збройним силам України. Я думаю, що це не останній вантаж від цього підприємства і взагалі від волонтерського руху, який у нас сьогодні в Черкаському районі, я думаю, найпотужніший. Привезли з Польщі, везли харчування, одяг і все необхідне. Все. Хто чим мог, тому допомагав.